Це одна з вогневих позицій мінометників 127-ї бригади тероборони Збройних сил України. Звідсіля окупант знаходиться приблизно на відстані 4 кілометри. Військовослужбовці знаходяться тут упродовж 8 місяців на запорізькому напрямку безперервно. Кажуть, окупант активно застосовує дрони, тож треба бути пильними 24/7. Наші військовослужбовці не дають окупанту розслабитись. Вже за декілька хвилин наші військові починають відпрацьовувати по окупантах. Постріл! Тим швидше і точніше не ведеться, тим краще можемо і більше відстріляти, точніше в ціль попасти і не один раз. І це саме головне. Цілі, звісно, постійно у нас є, не вистачає мін, звісно. Можемо і 2 міни, можемо і 10 мін. Треба все розраховувати, щоб у нас було мін, щоб, якщо буде ціль якась важливіша, щоб у нас були постійно міни в запасі. Воно нам теж прилетіти, і вже таке вже було, слава Богу, у нас всі цілі, повезло. Який хороший у нас міномет 120-й, як він хорошо працює, у нас весь смазан. И все с ним хорошо. И стреляет очень четко, точно в ціль. За цю добу військові декілька разів відпрацювали з міномету по особовому складу ворога. Кажуть, як тільки дрон бачить ціль, мінометники вже на вогневій позиції. Готові стріляти. Виход на тешку. Та ні, лівій, не на тешку, лівій. Ну, є переход. Лівій. Готов! Плюс! Одну вогонь! Постріл! Мені можуть сюди долетіти мавіком, ФПВ. В принципі, з цим проблем у них немає. Тому ми намагаємося маскуватися по повній, по максимуму. Тому що маскировка – це наше все. Сам міномет крупний, це не 82-ка, не 60-ка, яку можна двома ветками накрити, її вже не видно. Такий видно дуже здалека, особливо його роботу. Він громкий, виходи не слышать прекрасно. Тобто ми бачимо по відео, ми тільки робимо вистріл, і вони одразу всі прячуться. У нас тут оборонний бой більше. Вони добре вкопались, в принципі, так же і ми вкопали. Поэтому тяжело. Они максимум, что они делают, это они копаются. Вот копаются, они копают блиндаж или копают траншею. В перерыв між обстрілами в бійців є кілька хвилин перепочити. Виходимо з військовослужбовцями 127-ї ТРО з однієї з вогневих позицій, де розташований міномет. Власне, рухатися треба дуже швидко та обачно, аби окупанту не було можливості засікти військовослужбовців. Маргарита Галіч, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.